Ага. Вітаю, мене звуть Коваль Талісман, народний артист України. Я жартую. Скажете, ну, взагалі від побаченого, які у вас емоції? Я, звісно, вдячний, що я, ну, вдячний тим людям, які допомогли мені попасти на вашу передачу, моїй бабусі, прабабусі, моїй дружині Тетяні Вікторовні, Талісмановні. Ось, ну, які враження у вас від сьогоднішнього дня, от, від того, як ви побували на студії? Що ви побачили? Ви побачили огонь у горні, так, ви побачили таке 1500 градусів, так я розумію. Вітаю всіх, мене звуть Коваль Талісман, я народний майстер України. Запрошую всіх у мою ковальську майстерню від мала до велика. До побачення.